А що, друзі, в мене є? Як думаєте, це черговий інструмент, який я знову замовив на Bosch Харків Bookstools? Ні, друзі, ви були дуже слухняні, написали дуже гарні коментарі, і магазин вирішив прислати подарунки для вас, для моїх підписників. Давай, розпаковуй. Ху-ху, друзі, зараз ми подивимося, що ж магазин нам прислав і чим він буде радувати моїх підписників. Казав, що мають бути якісь супер крутезні подаруночки, які ми розіграємо. Я вам розкажу умови всі, як і що. А поки що в нас розпаковочка. Ох. Ого, друзі, що це таке? Давай тако, а в нас лобзик. Bosch, лобзик Bosch на 500 Вт. Що це у нас таке? Ой, там видно моє відображення. Хейтери будуть здивовані. Hyundai у нас ось такий компресор. Нічого собі. Тут багато дрібниць. Що це таке? Bosch набір викрутка, чи це біте, щось по типу того. І дуже крутезний рівень від Milwaukee. Сама крута фірма, сама дорога, і ось такий рівень. Також у нас є ось такий дуже крутезний круг і набір шкурок, походу, що для жирафа. Точно не знаю, перепитаю у продавця. Да. А на болгарку. Коротенько покажу, що я вам маю дарувати, і розкажу про умови акції. Набір кругів до болгарки по металу, 25 штук є. Далі, ось такий універсальний круг по бетону, цеглі і так далі. Набір ось таких біт від Bosch. Я їх вже розпакував, відкрив пломбу. Оця штука в нас вдягається на дрель або шурупокрут. І сюди вставляються біти, потім вони дуже легко звідти виймаються. Тобто, ну, досить така крута штука, як для дому, так і для майстрів. Собі на поясок її вцепили. І як справжній майстер ходите. Далі. Ось такий рівень Milwaukee. Здавалося би, що ну рівень та рівень, але ось такий рівень коштує 300 гривень. Да? Всього лиш навсього. Так. Компресор Hyundai. Я думаю, що для власників Hyundai ось такий компресор буде для вас саме то. Детально я вам його зараз не буду там розпаковувати і вмикати. Просто покажу, що у нас тут є. Є ось такий чохол, де пише Hyundai. Да? Ось такий. Я думаю, власник Hyundai ти реально оціниш і приймеш участь в розіграші. І ось такий компресор. Там у нас є і ліхтар, і ще куча всього. Однопоршневий. Так що заходь на розіграш і вигравай. І головним подарунком у нас буде, друзі, ось такий лобзик від Bosch. Да? На 500 Вт. Я вже його оглянув, розпакував всі пломби, щоб не затягувати ось це відео. Вмикати я його також не буду. Що в нас є по лобзику? Є обдув робочої поверхні. І все. Жодних там регуляторів. Тут є, правда, фіксація ось цієї кнопки. І що саме головне, що швидко зйомні полотна. Тобто ось тут у нас є полотно, воно там легко вставляється. Кому там буде цікаво, ось так, да? Отак. І все, і потім ви його легко знімаєте. Ну, ось такий хороший, я думаю, і для дому, і для майстрів буде просто супер. А тепер слухайте уважно, друзі, що потрібно зробити, щоб стати учасником ось цього розіграшу. Розіграш відбудеться на сторінці Facebook у неділю, 8 година вечора, у прямому ефірі. Я виберу за допомогою програми Random 7 учасників і подарую ось ці всі призи. Що для цього треба? Треба зробити ось репост ось цього відео собі на сторінку, підписатися на сторінку Facebook магазину Bookstool. Далі написати коментар «Хочу там Bosch», «Хочу там Hyundai», «Хочу Milwaukee», ну будь-що ви там
пишете коментар, щоб я потім по коментарю зміг вас вибрати. І ваша сторінка повинна бути доступна. Тобто профілі всі мають бути відкриті, щоб я зайшов і перевірив, чи ви виконали всі умови. І все, і сама головна умова – бути у прямому ефірі, де в нас буде дуже весело, і ми будемо дарувати ось ці подаруночки. Так що, друзі, зустрічаємося рівно через тиждень, 8 година вечора, прямий ефір, сторінка, Facebook. Всім отако, і хай вам щастить!